ви на моєму каналі, рада вас бачити. Я думаю, ви не очікували побачити мене в такому вигляді. Пам'ятаєте, десь в другому відео я казала, що я дуже хочу змінити колір кухні. І так, я почала переклеювати кухню. Але потім, приблизно через місяць, коли я вирішила протестувати цю плівку, виявилося, що вона просто жахлива, вона просто ніяка, вона не тримається, вона почала відклеюватися, вона дуже сильно царапається, появляються дірочки. Отже, я вирішила кардинально перефарбувати кухню фарбою. Я тільки що закінчила фарбувати останні дверцята. Так, воно не дуже рівно, тому що кухня карява, воно взагалі, я вставлю декілька кадрів, як я знімаю старе покриття на кухні, але зараз я покажу, якого кольору у мене будуть шафки. Ось таке ви можете побачити. Ось таку красу. І в іншій кімнаті теж. Фарба. Купа фарби. Я захистила свої кросівки, тому що перший раз, коли я фарбувала, я не захистила і довелося їх відчищати. І ось. Ось такого кольору буде моя кухня. Колір називається слонова кістка. Така фарба. Ну, на сайті принаймні ось номер цієї фарби, бренд. А принаймні написано було, що це слонова кістка. Ну, в принципі, на сонці вона здається на камері більш жовтішою, але воно майже-майже біле. Я вже декілька днів витратила на це все. А знаєте, чому декілька днів? Тому що я замовила пару баночок. А у мене в загальній кількості різного розміру 16 дверцяток. 16. А тобто 4 баночки краски тобі не хватить, Яна. Я замовила ще. І мені не вистачило. Я замовила, у мене було 5 чи 6 баночок. І я така, напевно, мені цього вистачить. Але ні, я почала це все фарбувати. І виявилося, що 5 баночок на 16 дверцяток. Ну, взагалі, з математикою я не дружу чи що. Не вистачає. Ну, хоча я думала, що може не такий розхід буде фарби великий. Але довелося докупляти ще 10. Думаю, блін. Щоб у мене не було вже таких казусів, я куплю відразу 10 банок. І знаєте що? Мені не вистачило фарби. Я пропустила бік однієї шухлядки і довелося перетрушувати всі баночки старі, щоб хоч трошечки його зафарбувати. Капець! Ось такого розміру. Це повноцінна дверка. І є маленькі. Тобто, якщо 4 штучки у такого розміру скласти, то вийде отака. Але фарби пішло багато. Може, десь уже буде якась нерівність. Може, десь буде, я пропущу якусь фарбу. Ось тут нерівність, лак нерівно ліг. Але вже байдуже. Отут взагалі все печально, тому що ця шафка постраждала дуже сильно. І коли у нас був потоп в квартирі, тож вона розкисла, і тепер вона отака деформована. Але вже як є, так і є. Нехай буде. Що вам хочу ще сказати? Я почала ці всі дверцята перефарбовувати тільки ще й тому, що я це все ж зробила, все зняла, у мене нема кухні, тепер у мене немає жодних дверцят на кухні. І навіть на видвіжних ящичках у цих всіх у мене немає якби фасаду кухні. Тому виявилося, що
Мама і брати мого хлопця приїдуть до нас в місто на його день народження, а у мене нема кухні. Тому я з палаючою жопою почала докуповувати фарбу, почала оце все зараз фарбувати, і уже хай буде. Кухня стара, вона, ну, буде трошки гарніша. Це я, кстати, помила волосся сьогодні ввечері і... Сьогодні ввечері. Так. День на дворі. Сьогодні в обід я помила волосся, і щоб не пропахнутися краскою, ось, можете побачити. Так. І щоб фарба така пилом таким літає по кімнаті. Тож, я чекаю на родичів. У мене буде моя новенька кухня. Хоча б якась карява, десь недофарбована, але я робила її своїми ось цими ручками. І мені вже буде байдуже, десь там недокрашено чи недофарбовано, десь там щось іще. Це зробила я. Я не професіонал. Я робила, як, не знаю, як відчувала. Я навіть не знаю. Я читала, як то все робить, але все одно воно десь там каряве вийшло, десь там я пошпаклювала, воно таке кривеньке. Нехай, нехай вже буде таке. Уже, ну, дороги назад немає, тому доведеться уже жити так. І через день я заберу, воно все висохне. Воно все буде вже сухесеньке, не липке. Я це все позабираю і повісю нарешті. У мене буде кухня, світла кухня. Ще я поміняла деформовані від жари ту плиточку таку, яку я клеїла. Я теж в минулих відео я вам покажу, як я в минулих відео теж показувала. Тож, певно, думаю, я буду вам показувати в цьому відео таку, не знаю, рутину. Ну, це не рутина, це таракани у мене в голові, тому що я вирішила пофарбувати кухню. Але я буду, можливо, фільмувати це все на камеру, як я готуюся до приїзду наших родичів. Прибирання кімнати, якісь балачки, може. Ще я дві шафи купила. Ну, не шафи, це полички. Книжкові такі полички, одна під телевізор в кімнату, а інша під мою колекцію фігурок і ляльок, і книжок. Як ви можете помітити, як я і казала, я живу без дверцяток на кухні. І зараз я забрала маленькі і... повішу ось сюди. Як повішу, я вам зараз покажу. Воно може буде і криво, і косо, і якось недофарбовано, але нехай вже таке буде. Я вже це чекала, я не знаю, скільки я того чекала, але дуже довго. У мене буде кухня гарна. Коса, крива, але гарна. Oh my God! Просто подивіться на ці ручечки чорні. Ого. На камері виглядає дуже-дуже гарно, але якщо придивитися, то тут все погано. Але мені і так зійде. Просто подивіться. Вау. Просто вау. І так все буде тут, всі ці шафки будуть такого ось такого кольору якості. А ще ми з хлопцем змінили завіски, я не знаю, як сказати, штори. Ну, це не штори, це тюль. Ну, на сенсеї вона писалася як завіска. Не знаю, чи то правильний переклад, але я зараз її відпарюю. І це просто жесть. Зараз покажу, яка вона. Ось така. Ось цю частину я вже відпарила, але так, тяп-ляп, а ця ще не відпарена. А ось така штора висіла у нас на кухні, ниточками. Тепер буде ось така бежева. Мені здається, непогано.
І давайте зробимо вигляд, що ви не бачите, що воно криве і десь взялося плямками. Мені вже байдуже, мені прям байдуже. Ось ці дверцятка були, я їх поміняла з оціма двома. І зробила скло, пофарбувала, зробила матовим, щоб не так було видно срач. Тож, ось так. Ось ці я ще прикріпила. Це ще вчора. Залишилося сюди і сюди. І все буде готово. І все буде гарно. Нарешті я це все закрию. І нічого не буде видно. А ось тут ви можете побачити маленького. Ну, не маленького. Бодохатого котика. Малесенького такого. Котусечку. Там-там-там. Лапик. О, йому не подобається, коли його чіпають. Такий нервовий кіт. Та, ти нервовий кіт. Ну, дай я тебе трошки пожмякаю. Ну, дай тебе трошки пожмякаю. Ти ж такий солоденький, ти ж булочка. Незадоволена моська. Прийшла наводити красу на педикюр. Ну що, історія з кухнею нарешті завершена. І зараз я покажу результат. Ось це ви бачили в попередніх кадрах. А ось це я закріпила сьогодні. Ви тільки подивіться. Подивіться на цю чарівну кухню. Сама робила. Ось цими ручками. A few moments later. Хочете прикол? Коротше, тільки що показувала своїй мамі кухню, як я оце все повісила, як воно все гарно. І мама питає, а чого дверки перепутані? Я така, як? Вона каже, подивись, де ото таке стоїть різне? Я дивлюся, а я перепутала. Я ще така знімаю, вихваляюся перед вами. Оця дверка стоїть правильно, а ця неправильна. І вона каже, а чого верхня дверка стоїть знизу? І я кидаю око сюди, а тут така сама фігня. Тут отак, а тут отак. І то так не має бути. Капець. Ну що, я прибираю зараз в квартирі, перу. Прибираю деякі речі, прибираю просто в квартирі. І зараз буду перевішувати ось ці шафки, міняти місцями, як то треба. Беремо вже правильну дверку. І вішаємо. Зараз їду на манікюр. А пізніше, після манікюру, вже схожу за продуктами. І буду купувати всі інгредієнти на їжу, яку буду готувати. Зробила манікюр, зараз топаю і поїдемо в кафе відвозити всякі напої, які будуть завтра на день народження.
Тільки-но повернулася додому, сходила в магазин, купила деякі продукти для того, щоб готувати їжу для гостів. І зайшла, купила гарний букетик. Мені зібрали дівчата. Яка краса. І ось так я то все поприбираю. І тут буде стояти така вазочка. Буде гарно. Зараз біжу, заберу фотографії, які я попросила роздрукувати. Я купила на Сінсеї, замовила ще давно-давно рамочки гарні. І поставлю фотографії наші спільні з хлопцем і з тваринками. Так, і ще деякі продукти ми докупимо, тому що мені самій це буде було б тяжко тягти. Тому з'їдемо ще в Сільпо, скупимося. Ми цьому песику малесенькому купимо м'яска. Маленький пупсик. Пупсик, так? Пупсик. Що ти робиш? Що ти робиш? Ой! Ти лізуха? Ой, на що ти мені волосся витираєш? Собака цілувака. Я тільки що була в магазині з хлопцем і забрала посилочку. Я думаю, вам сподобається. Це магазин Кобзар. А це пес. Бля, яка краса. Вау, да? Вчора замовила курки, сходила в салон, і мені їх тільки що привезли. У мого хлопця сьогодні день народження, йому виповнюється цілих 22 рочки. Зараз вам покажу, яка краса вийшла. На початку тут гарний пес. І ось ця краса. Тобі подобається? Подобається?